Всім привіт, з вами Дая Кюбс. І так, я знаю, мене досить довго не було на Ютубі. Але на то є вагомі причини. Але не переживайте. З вересня спробую викладати по 3 відео на місяць. Якщо не буде, то хоча б буду викладати шортс. Але обіцяю, що відео перейдуть трохи на кращий рівень. Я спробую більше уваги виділяти монтажу, сценарію відео, і щоб вони для вас були цікаві. А сьогодні не про це. Давайте я вам розповім про свої топ-3 найулюбленіших головоломки. Ну що, погнали! І третє місце в цьому топі займає клок. Клок – досить незвичайна дисципліна, і він зовсім не схожий на кубик Рубика. Деякий час для мене клок був навіть найулюбленішою дисципліною. І я старалась 30 секунд витягнути до 12. І в мене це дуже добре вийшло. Я дуже люблю клок за його незвичайність, але є і мінус. Перший і єдиний мінус – це те, що є багато методів, щоб складати клок. І один із них – це no-flip. Це коли ти, не перевертаючи клок, маєш його скласти. І дуже часто, коли ти допустив лише одну похибку і перевертаєш клок, ти можеш легко отримати ДНФ. А так, я вважаю клок ідеальною дисципліною, і мінусів в ньому немає. На цьому все, і давайте переходити до наступної дисципліни. До речі, цікавий факт про мене, що клок я навчилась складати буквально за один день. А потім просто його накручувала, поки не дійшла до крутого результату. На другому місці в моєму топі це головоломка під назвою Скюб. Скюб я складаю досить добре. Навіть на передостанніх змаганнях змогла зайняти 6-те місце. І це суперово. І зараз розповім про Скюб. Скюб – це була моя головоломка топ-1 в 2023 році. Я пам'ятаю, як навіть дійшла до середнього результату 3,67. Але потім взяла паузу в швидкобінгу, і результат, звичайно ж, погіршився. Скюб – це теж досить незвичайна головоломка. Вона крутиться не вперед, назад, вправо-вліво, а навскоси. Я також досить часто по цій головоломці могла отримати плюс 2, як на відео. Але цьому я не засмучувалась. І чому ж Скюб – твоя улюблена головоломка? Одна із улюблених, запитаєте ви. А все тому, що це головоломка, яку просто приємно крутити в руках. І ось-ось я планую вивчити новий метод, щоб ще швидше почати його крутити. І погнали далі. Ну і перше місце в моєму топі займає... Ви можете написати свою думку в коментарях і поставити це відео на паузу. Давайте я рахую. 5, 4, 3, 2, 1, 0. І перше місце в моєму топі займає двушка. Так, це звичайна двушка. Зараз розповім, чому. Двушку я вивчила ще в 2021 році, відразу після 3х3. Але свій результат покращила лише приблизно 6 місяців тому. Зараз мій результат становить приблизно 5-6 секунд. Офіційний. А домашній – 4х3. І чому ж двушка твій топ-1, запитаєте ви. 2х2 – це досить легка головоломка. Але коли ти її складаєш, це дуже круто. Я б хотіла вивчити новий метод CLL і почати її складати дуже швидко. І отримувати подіуми на змаганнях. Так, дуже часто на змаганнях були фейли, ДНФи, плюс 2. Але двушка – це настільки крута дисципліна, що ці фейли стають для мене тільки мотивацією крутити її все краще і краще. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Дякую усім, хто заглянув на нього і подивився. Нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і я буду випускати відео. Ви не переживайте. Ну, а з вами була я, Дая Кюбс, і до скорих зустрічей. Пяу!